Бажаю здоров'я. 28 березня 2025 рік і у нас огляд бойових подій на напрямках Кліщівки, Часів Яр, Торецьк та Покровськ. У нас миром тут і не пахне. Поїхали. Кліщівський напрямок. За тиждень лінія фронту не змінилась. Ворог намагається здебільш проходити піхотою. Одна атака тільки в нього була застосуванням танка, який підірвався на міні, і потім його наші дрони вщент розібрали просто в нуль. Також знищили всю піхоту, яку він перевозив. Так, хочу сказати, що саме піхоти ворожої стало набагато більше. Я раніше розповідав, що десь в день близько десятка російських солдат знищуються на цьому напрямку, то зараз є такі дні, що і 20, і 30 особового складу російської армії знищуються на Кліщівському напрямку. Також я розповідав, що у них такі танки-монстри, такі наварені там мангали, то я покажу декілька кадрів, як вони зблизька саме виглядають, та як їх нищить саме 3-й механізований батальйон 93-ї бригади «Холодний Яр». Часів Яр. Характер бойових дій у місті Часів Яр не змінились. Ворог так і продовжує робити періодично атаки з застосуванням важкої техніки, але Збройні Сили України вщент розбивають ці атаки. Також у самому місті йдуть позиційні бої. На даний момент ворог зайняв ще 2 будівлі у Часовому Яру, а в цілому Часів Яр тримається. Торецьк. За тиждень у ворога просувань не було, але він закидає все більше і більше свої підкріплення саме у саме місто. Саме точними ударами артилерії та за допомогою авіації ми знищуємо саме скупчення російських солдат у Торецьку, а саме їх і командні пункти. Зараз ідуть позиційні вуличні стрілецькі бої та битва дронів. Покровськ. Залишається саме напружений напрямок, так як ворог туди закидає все більше і більше свого підкріплення. Ворог нарощує свої атаки з Успенівки у бік Новосергіївки з бажанням дійти до межі розмежування з Дніпропетровської області. Але успіху немає і ворог дуже багато має втрат. Також ворог підвищив тиск на Удачне, але там теж немає успіху. В районі Котлиного Збройні Сили України мають успіх. Ворог був відкинутий за дорогу Покровськ-Межова, але ще застається саме у промзоні самого Котлиного, і зараз ідуть бої для того, щоб його там вибити. Піщане тримається, але у Шевченка дуже така важка ситуація, там йдуть позиційні бої. Як ви бачите, мова про завершення війни навіть і не йде. Росія продовжує обстрілювати мирні міста, от нещодавно Дніпро, Полтава. Прикро, що обстрілюються саме спальні райони, домівки звичайні, поряд навіть немає ніяких енергетичних об'єктів, тим паче військових. Путін навмисно затягує мирні переговори для того, щоб ще щось собі виторгувати. Також ще хизується, що повністю знищить армію України. Але ми знаємо, з ким ми воюємо і ради чого ми воюємо. Продовжуйте допомагати та донатити Збройним силам України. І тільки разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.